Вітаємо і вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейського міста», програма «Столиця». Ми продовжуємо, розпочинаємо другий блок. Я радий вітати у нашій студії поважного гостя Микола Капітоненко, експерт Інституту суспільно-економічних досліджень. Пане Миколо, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що знайшли час до нас завітати. Завжди з вами розмова на теми міжнародної політики, завжди цікаво, влучно. І я б хотів би розпочати зараз, ще раз нагадаю нашим глядачам телефон 223-09-71. Долучайтеся до розмови, від вас також запитання, ваші думки, ваші коментарі. Поговоримо і про долю санкцій Сполучених Штатів проти Росії, і про дипломатичне протистояння, котре виникло фактично на фоні цього. 755 дипломатів мають залишити Російську Федерацію. Також загальну таку тему, зовнішньополітична реальність України. Хто, чому, навіщо в світі, в Європі нам допомагає? І для чого взагалі держави це роблять? І чи як себе почуває Україна в зовнішньополітичній арені? Утім, розпочати хотів би з вашого допису у Фейсбуці, який змусив мене замислитися і думати. У нас есть плоскость разговоров о санкциях, американском вооружении и спасении всей Европы. Но рядом с ней, кажется, есть и плоскость совершенно иная. Ось про цю площину іншу стосовно санкцій, згадаємо дійсно і про зброю, і про порятунок Європи. Яка ж це інша площина? Тому що дійсно, я так подивитися наші українські ефіри, почитати ЗМІ, в принципі, питання санкцій, надання Україні озброєння висвітлюється певним чином однобоко. Утім, є ж 3D-модель можна зібрати і подивитися з інших сторін і різні точки зору. Хотілося б почути вашу ось цю таку повномасштабну думку стосовно, давайте розпочнемо з санкцій. Санкції – це така чудова річ, яка дозволяє нам проголошувати якусь мету в нашій зовнішній політиці, яка традиційно чіткої мети позбавлена, і наполегливо її досягати. Але проблема із санкціями приблизно така сама, як і проблема щодо боротьби з корупцією, яку я ось чув попередній ваш ефір, цим пов'язаний. Тема яка вічною є, яка насправді є не настільки ключовою, а є скоріше симптомом, ніж захворюванням самим. І так само, як з корупцією ми боремось, а подолати її неможливо, без того, поки ми не перетворимося на демократичну і заможну державу. Так само і санкції. Це така річ, яку можна безкінечно обговорювати, просити їх підсилювати, будувати навіть зовнішню політику навколо цього. Але до кінця розуміння того, що це інструмент, це є санкції, чого вони можуть досягти, а чого не можуть, я думаю, що в нас бракує. І риторика, яка навколо санкцій останнім часом, зокрема завдяки ініціативі Американського конгресу, знову відновилася в Україні, вона, на мій погляд, підмінює собою справжній пошук розв'язання проблеми і на Донбасі, і Криму, і в цілому забезпечення національної безпеки України. Тобто розмовами про санкції ми не розв'язуємо цю проблему. І більше того, сам санкційний режим, який введено країнами Заходу проти Росії, це не є частина політики по рятуванню України і по перетворенню її на нормальну державу. Це є частина політики... Вирішення своїх якихось проблем? Це є цілеспрямована політика розв'язання власних завдань європейцями і американцями. І оці конфлікти, які виникли останнім часом, тертя між Вашингтоном і рядом європейських столиць щодо того, як має працювати режим санкцій, чи вони мають бути односторонньо введені американцями, чи мають бути узгоджені з європейцями, вони якраз сигналізують про те, що санкції розглядаються ними як частина їхньої власної політики, а не частина плану якогось, який є щодо порятунку України чи відновлення її територіальної цілісності. Зараз детальніше поговоримо. Є у нас дзвіночок телефонний. Доброго вечора. Слухаємо вас уважно. Добрий вечір, будь ласка, говоріть, ви в прямому ефірі. Да, вітаю. Ви знаєте, тут дуже важливо зрозуміти одне, що всі санкції, власне, вони крутяться навколо так званого потоку Північного 2. Тобто, на що направлений Північний потік 2? Тобто, якщо в випадку він буде добудований, то головною країною, яка розподіляє газ в Європі, стане Німеччина.
І, безумовно, ви пам'ятаєте, як в 1985-му теж Сполучені Штати були проти, щоб Помара Ужгород оцей через Україну будувався, навіть теж грозили санкціями проти європейських держав, але все-таки вони настояли на своєму. І цей відомий був побудований. Я про що? Боюсь, що зараз така подібна ситуація складеться. Тобто проти Сполучених Штатів налаштується не тільки Росія, там Китай, але й Східна, і Західна, скоріше Західна Європа, і вони все-таки побудують. Але що це може дати Україні чи не дати? Все це буде залежати від того, як закінчаться вибори в 2019 році, хто стане президентом і хто очолить відповідно уряд. Якщо це буде політики чи політичні сили, які власне будуть намагатися якимось чином шукати компроміс з Росією, то безумовно частково цей наша газова система буде використана, тому що вона по-любому потрібна Росії, тому що і Молдову, і ці країни навколо України потрібно буде. То, окрім, звичайно, почули, давайте до запитання, я перепрошую. Забезпечений турецьким потоком. От тому все круто. Це оце, що, вибачте, санкції один одному майже 800 висилають і забороняють там користуватися їхніми базами сполучені. Це безпрецедентно за останні 30 років такого ще не було, жодна країна стільки дипломатів США. Тобто це... Почули, дякую. Я так зрозумів, було більше висловлення власної точки зору. Можливо, з чимось погодитись, пане Миколо. І ось, а стосовно хаба, до речі, і візиту пана Трампа, якось так він до Польщі придивляється, і Польща виходить в Східній Європі, ну, як основний такий гравець, можливо. Що стосується промови Трампа у Варшаві, нещодавно виголошеної, то це, на мій погляд, ініціатива, яка була спрямована на створення певної противаги Німеччині, з якої виникли певні непорозуміння, в свою чергу, після попереднього турне Трампа Європою, після якого Меркель сказала, що зараз європейці мають взяти власну долю у власні руки. Приїзд до Польщі – це сигнал щодо того, що є в Європі і інші країни, крім Німеччини, з якими американці можуть, яких можуть підтримувати, з якими можуть будувати всередині самого ЄС різного роду коаліції. А що стосується енергетичних питань, то тут все дуже взаємопов'язане. Ми не маємо підходити до позиції європейців як такої, що вона не враховує наші інтереси, чи вона є зрадою в наш бік. Європейці піклуються про власні інтереси. Якщо в них приблизно третина енергетичного балансу – це російські енергоносії, то, звичайно, вони хочуть теж диверсифікації, так само, як і ми. І вони хочуть, щоб не тільки там Норвегія постачала їм газ, чи Алжир, чи Північна Африка в цілому. Вони хочуть якомога більше постачальників, вони хочуть якомога більше можливостей транзиту. І це нормально. Нам треба виходити з того, що держави піклуються про власну енергетичну безпеку так само, як цього прагнемо робити і ми. Інша річ в тому, що чіплятися за цю трубу, яка в нас є, да, це був важливий проєкт і залишається, який багато чого давав Україні економічно і політично, але практика показує, що ми недостатньо ефективно його використовували. І всі ці розмови навколо енергетики, навколо Північного потіку-2 і тому подібного, вони відбуваються на тлі поступового зниження ролі, вартості і значення взагалі відновлюваних енергоресурсів в загальному енергетичному балансі. Тобто поступово Європа переходить до нових типів енергії, і в довгостроковій перспективі оці суперечки щодо нафто чи газопроводів, чи кількості газу, яке буде проходити транзитом через території тих чи інших держав, вони гратимуть все менше значення. Нам потрібно, матимуть все менше значення. Нам потрібно дивитися в майбутнє, на перспективу, і розуміти, що забезпечення нашої безпеки меншою мірою буде пов'язано із питаннями транзиту енергоресурсів нашої території, ніж це було 20 років тому. Ну, але погодьтеся, навряд чи зараз ось у нас українська влада настільки може подивитися в майбутнє, можливо, щось прогнозувати. Переважна більшість і політиків, і чиновників бачать тут, зараз і, можливо, завтра, але не післязавтра, не рік, не два і не 10. Ну, якість державного управління в Україні завжди викликала запитання, і, власне, результат того, що ми сьогодні маємо за 25 років після здобуття незалежності, він це підтверджує. Порівняно з сусідами, з українськими, зокрема, західними сусідами, шлях, який ми пройшли, він вражає своєю
ну так би мовити, спрямованістю в нікуди. Тобто ми, весь попередній досвід, в тому числі і в зовнішній політиці, доводить, що покладатися на або сподіватися на ефективність українських управлінців чи державної служби, чи менеджерів політичних, як хочете, краще цього не робити, бо розчарування може очікувати. Я б ще хотів повернутися до теми санкцій. Ось в цій світовій санкційній грі Україна, які кроки мали бути України? Тому що мені ось пригадується передвиборча кампанія і Трампа, і Хіларі Клінтон, і як багато дуже наших політиків різко висловлювалися, потім видаляли свої пости в Фейсбуці. А, до речі, ось теж в одній з соціальних мереж пан Трамп нещодавно цікавий допис зробив. Повертаючись до ось цієї перспективи в майбутнє і до погляду в майбутнє. В цій санкційній грі як має поводити себе Україна? Залишатися осторонь, намагатися якісь, можливо, там свої інтереси теж долучати до цих санкцій? Тому що у нас така роль складається, таке враження, що десь там за нас вирішують, а ми вже чекаємо, буде це добре чи ні. Таке враження, що сидимо в казино і думаємо, а буде нам фарт чи не буде фарт? З якогось погляду дійсно це так. Певна частина питань вирішується без нашої участі. І, скоріше за все, це нормально, оскільки ми недостатньо впливова держава. Багато з того, що відбувається навколо України, навіть на її території, стосується не лише нас, а стосується принципів міжнародного порядку, організації міжнародної безпеки, загальних правил гри в світі. Тобто тут щось буде вирішено без нас. Але ми маємо чітко розуміти, по-перше, чого ми хочемо, і формулювати свої завдання, виходячи з того, що досягти всього одночасно буде неможливо. А потім, якщо ми це зрозуміємо, ми маємо зрозуміти, частиною якої коаліції ми є. От якщо ми, приміром, частина єдиного Західного фронту, який намагається протидіяти спробам Росії зруйнувати міжнародну систему безпеки або регіональну, то тоді ми діємо узгоджено із країнами Європейського Союзу і Сполученими Штатами. Ми прагнемо єдності між ними, не конфліктів, наприклад, посилення американських санкцій ціною руйнування єдності з Європою. Це для нас добре чи ні? Це питання, на яке в Україні над цим не замислюються. Багато слів, багато риторики, але якщо доведеться обирати конкретно, чи збереження єдності, чи посилення американських санкцій, ми не будемо знати, що, як нам краще. А такі відповіді на такі питання мають бути. Тобто ми частина довгострокового дуже проєкту, який буде спрямований на стримування геополітичних амбіцій Росії. І це не принесе нам завтра контроль над втраченими територіями Донбасу чи повернення Криму. Це призведе до того, що ми, можливо, навчимося грати вдовгу, бути частиною, відповідальною частиною союзів і коаліції, навіть без членства в НАТО. Доведемо спочатку, що ми ефективний, надійний партнер, а вже потім будемо ставити на порядок денний питання вступу до ЄС, приєднання до НАТО і інші тому подібні. Ми ж заміняємо часто практичні, ефективні кроки в зовнішній політиці гаслами, ну і, відповідно, результату це не приносить. В інтерв'ю одному з телеканалів ви сказали, що вірите в системні речі, в довгострокові тенденції, фактори, котрі формують зовнішню політику держави. І що, власне, ось ці тенденції, фактори складно змінити прізвищами, політиками. Можна, звичайно, без проблем це таке твердження, таку думку спроєктувати на Сполучені Штати, як, власне, ми побачили стосовно Трампа. А стосовно України, чи підходить таке твердження, підходить така думка? Чи дійсно прізвища неважливі? Сьогодні Порошенко, завтра хтось інший, післязавтра третій. Це формується, це зовнішня політична направленість, цей вектор, він все-таки формується більше суспільством? Він формується не тільки суспільством. Можна побачити, що в Україні змінювалися президенти, склади Верховної Ради, уряди змінювалися. Ми не дуже політично стабільна країна. Але зовнішня політика залишається у нас приблизно тією самою. Ті ж самі обговорюються теми, що і 25, 20, 15 або 10 років тому ті самі НАТО, ЄС, Росія, вибір оцей між цими полюсами, нейтралітет, позаблоковість теж, я не виключаю, що повернеться до обговорення. Тобто зараз, звичайно, у нас інший дещо дискурс панує, але не виключено, що це тимчасово. Тобто наша зовнішня політика визначається часто речами, які поза нашим контролем знаходяться, зокрема поведінкою сусідів.
А крім цього, вона, звичайно, визначається географічним середовищем. Тобто, хто наші сусіди, чого вони прагнуть, наскільки воно складне, це середовище чи просте. Воно диктує те, якими шляхами держава може чи не може забезпечити власну безпеку. Крім того, географія в більш широкому розумінні. Населення, там, демографія, природні ресурси і тому подібне. Є також суспільно-економічна модель, наскільки вона ефективна, є цінності, є стратегічна культура, тобто як держава попередні періоди власної історії будувала зовнішню політику, що вона вважала більш важливим, менш важливим, які засоби припустимими, які неприпустимими, як часто вона воювала чи уникала війн. Оці всі речі, вони достатньо інертні, вони стабільні. І тому в державах змінюються уряди, змінюються президенти, змінюються монархи, але вектори зовнішньої політики держав змінюються рідко, і завдяки цьому більшість держав є більш-менш передбачувано їхня поведінка на міжнародній арені. Залишається у нас 2 хвилинки до закінчення, навіть менше. Втім, хотілося б таке загальне запитання. Хто, чому в Європі, у світі допомагає Україні? Хто і навіщо? Для чого? Нам допомагають американці для того, щоб ми вижили і збереглася така держава Україна. Бо якщо вона зникне і Росія тут відновить свій суверенітет в якомусь вигляді, це буде не дуже добре. Нам допомагають європейці, тому що стабільна і ефективна Україна – це стабільне, ефективне сусідство для Європейського Союзу. І чим більш заможними і демократичними будуть їхні сусіди, тим їм краще. Нам допомагають деякі держави, безпосередньо сусіди наші, такі як Польща, приміром, або Балтійські держави, бо вони зацікавлені у сильній Україні як запоруці власної безпеки. Нам допомагають держави, в яких більш-менш сильна українська діаспора з цих причин, такі як Канада, приміром. В деяких державах схожі історичні є паралелі з долею України, і вони з певною мірою співчуття ставляться до наших проблем. Тобто є речі, які об'єднують нас з різними державами по всьому світу. Вони не обов'язково на поверхні лежать, але вони є. І тому допомога, звичайно, нам є. Але нам треба пам'ятати, що жодна з держав світу не зацікавлена так, як Україна, в тому, щоб Україна збереглася як держава, і в тому, щоб вона стала нормальною європейською державою в повному сенсі цього слова. Хвилинка у нас залишається, дзвіночок, якщо залишився, візьмемо, але дуже коротко. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Будь ласка. Надежда, Київ. Прошу. У мене короткий вопрос, але дуже важливий. Будь ласка, бо хвилинка залишилась. Ви неоднократно сказали в відношенні того, що проходять безконечні ігри політичні. Є ли якась країна, в яких цих ігор немає? І це неизбежно, це по всьому світу. І ми в цих іграх так і утонемо. Почули вас, дякуємо. Будь ласка. Да, это по всему миру, везде политика это грязная вещь с интригами, но только в странах, приблизительно, которые составляют процентов 30 общего количества стран, это происходит по прозрачным, нормальным демократическим правилам. К этому надо стремиться. Ось так, пане Миколо, дякую вам, що завітали, що знаходите час до нас приходити. Нагадаю глядачам, що гостем студії був Микола Капітоненко, експерт Інституту суспільно-економічних досліджень. Ми зустрінемося з вами о 22:15, тоді підб'ємо інформаційний підсумок дням. Залишайтеся з телеканалом «Київ». До зустрічі.